Так, 18-3 клабаш, 91, 106, 90, 78, 76, 102, 97, 85, 83. Так, тут все окей. 39, 32, 50, 60, 54. Так, гума в комплекті. Ляда 82, 48. 43, 88, 89, 96, 100, 98, 102, 97. Такі діла. 52, 58, 50. Сорок два, 70, 88. Так, електрорегулювання по висаді механіка, сервісна книжка. Радіаторна решітка. Нормально. Нормально. GM. GM 18 рік. Так, оригінал. Масло у наявності. Великим планом. Так, скоро заміна масла. Радіо, медіа. У нас тут клімат двозонний. Шестиступінчата КПП. Утримання в полосі. Стоп-н-старт система. ESP. Парктронік. Так, автосвітло. Автодощ. Датчики ось тут. Запуск. Хоп. Хоп. Тут USB-шка. Так, CD-чейнджер. І так далі. З підсвіткою. Стан без зауважень, окрім оцієї от кнопочки. А, і кермо. Є трошки пошкодження від прикрас. Так, взагалі, непогано.
Так, підстаканник, склопідйомник. Комфорт позаду супер. Астра топ за свои гроши. Как ни крути. Isofix. Зараз ще проведу фото, дефектовку та комп'ютерну діагностику. І на цьому все. Свіжа Астра з Німеччини. Так, до речі, ще диски. Виробітка міліметр. 30-й тиждень 18-го року виробництва гума. До протектора ще фінішу. Відмітки ще 3 мм. Ну, а сама глибина поростки десь 5 мм. Continental 205-55R16V. Eco Contact 6. Так, тут Michelin Prime SE 4. 22-й рік, 10-й тиждень. Задні диски, виробітка міліметр. І тут так само 10-й, 22-й протектор. Ця гума взагалі як нова. Так само 205-55R16. І тут виробітка теж міліметр диска. Яка контакт 6. Той самий рік, місяць. LED.